Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній простір. Вже осінь, а значить час готуватися до новорічних свят. Сьогодні ми виготовимо таку основу для декоративного віночка. Це буде віночок з верби і віночок з сухого сіна. Ці матеріали ви можете підготувати осінню і потім весь рік використовувати. Гарного перегляду! Я сьогодні вирішила показати вам, як я плету віночки з лози. Ось такі вони спочатку дуже свіжі, зелені, такі пластичні, а потім вони вже стають кольору дерева темного. Ось такі. Мені треба було виготовити заготовки з віночків, і я вирішила поділитися з вами так, як я роблю ці віночки. Ось так я знаходжу вербу на вулиці, прошу в неї декілька гілочок для віночка, потім знімаю з них листочки з гілочки і плету віночок. На них, ось на цих місцях, де зараз такі бруньки, тут були листочки. Я листочки зняла, відірвала, і в мене є ось такі довгі-довгі гілочки лози. Не дуже пружні такі, з них можна плести віночки. Треба обрати найдовшу гілку лози. Вона може бути отака одна, а може знизу почати розділятися вже на 3 гілочки. І там, де початок гілочки, я починаю скручувати в потрібний мені діаметр віночка. Так, десь 15 см буде віночок невеличкий. Роблю декілька обертів, а потім хвостиком лози починаю з'єднувати ці оберти, сплітаючи гілочки тонші навколо цього діаметру, який я вирішила. Мені потрібен вінок. І все так просто і дуже красиво. Такі віночки я вже використовую для осіннього декору. Їх можна використовувати для зимового декору, зимові віночки робити. Як основа, і далі вже декор вирішуєте ви, який буде. Ось така легка справа, але дуже потрібна для майстринь, які роблять декоративні вінки. Хочу показати вам, як зробити основу для вінка декоративного. Це може бути вінок новорічний, пасхальний, осінній, будь-який просто декоративний на двері. Його можна залишити десь на столі, розкласти, а всередину скласти композицію. Свічки можуть бути, гілочки, квіточки, все що завгодно, все що вам захочеться оформити цим віночком. Буду я використовувати сіно лугове, воно продається в магазинах, де є корми для тварин. Зараз я його дістану. Воно може бути трошки пильне, тому вам обов'язково треба буде застелити стіл скатертиною, ту, яку можна буде випрати або просто викинути. Якщо ви цим займетесь десь на подвір'ї, теж буде добре. Зазвичай лугове сіно може бути ось таке скручене в довгу таку ленту, або просто зігнуте навпіл. Це довжина трави, зігнута навпіл. Бачите, сіно сформоване таким гніздечком. Зараз я його розгорну. Дивимося, яка довжина цього моточка. Досить довгий моток, що буде нам дуже зручно. Дивіться, розгортаємо цей моточок. І в нас вже формується основа вінка. Бачите, є ось такий отвір. Щоб віночок тримав форму, треба його обплести ниткою. Ви можете використовувати будь-яку нитку, я буду використовувати зелену вовну і формувати вінок. В процесі роботи будуть випадати коротенькі такі травиночки. Ви їх не збирайте, можна потім зробити з них якусь невеличку скульптуру, і це буде називатися екоскульптура. Беру ниточку, вони в мене такими коротенькими, по 50 см відрізками порізані, і загортаю свій віночок майбутній. Ви можете
ділити на шматочки і зав'язувати разом невеличкими відрізками свій віночок. Обмотали, зав'язали. Так буде зручніше, бо не треба буде весь час тримати цю заготовку, щоб вона не розсипалася. Можете замотувати навпроти. От бачите, вже ця частинка тримається, я вже не буду її руками притримати. Коли ви працюєте з природнім матеріалом, то матеріал передає енергію свою вам. Це дуже приємно, дуже цікаво. Травичка дещо колиться і такий ефект масажу виникає. І контакту з природою. І розуміння того, що ви не використовуєте ні пластик, ніякі там резинові вироби, а саме природнє все. І такий декор буде екологічним. Можна такий вінок оздобити шишками, каштанами, жолудями, листочками, гілочками хвої. Це чим вам захочеться. Його можна навіть використовувати по сезону. Зробити спочатку на осінній сезон, потім на зимовий сезон, потім на весінній, а вже потім на літній. Вже така цікава вийшла композиція з такими хвилями. Якщо вам подобається, ви можете теж її використовувати, не формуючи з неї коло. Можна зробити таку композицію, додати ще сюди щось, сушені листочки, квіти. Природній матеріал сам підказує, як його використовувати. Так відбувається зі мною. Можливо, у вас по-іншому. Можете міцніше підтягувати. Форма вінка була більш рівніша. Бо якщо вам подобається такий хвилястий, можете теж його залишати. Вже я бачу, що в мене зустрічаються шматочки, де я раніше зав'язувала, тому зразу після вузлика ниточку не відрізайте, у вас буде можливість зв'язати наступні намотки. Я вже обмотала весь свій віночок, він так цікаво хрустить. Зараз я продовжу його обмотувати, щоб він був міцніший, трошки зеленіший. Саме тому я використовую ось таку зелену ниточку з вовни. Бачите, що відбувається на столі, коли працюєш з сіном, воно дещо сипеться, тому я на початку попередила вас, що треба щось підстелити. Мій віночок досить самостійно сплетений, десь товщий шар, десь тонший об'єм, але мені такий подобається. Не ідеально рівний. Ви можете досягти ідеальної рівності кола, просто формуючи з нього як скульптуру, десь направляючи. Можна навіть з нього зробити овал, бачите? Можна розтягнути в квадрат, сформувати. Можна навіть сердечко скрутити. Трохи згодом покажу вам, як зробити скульптуру з сіна. Вже майже нічого не стирчить. В деяких місцях може бути менше сіна, і там тоді він тонший і трошки, здається, наче рихліший. Тому візьміть, будь ласка, це до уваги, якщо у вас таке є, бо він з часом може зламатися саме в цьому місці. Тому укріпіть або сіном, або ниткою. Ось такий чудовий віночок вийшов. Така гарна основа, міцна. На нього можна примотати і природні матеріали, і матеріали з тканини. Маю надію, що відео було для вас корисним і ви виготовите такі віночки для того, щоб вони чекали свого часу. Дякую вам за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!